Батьки звертаються до нас з тим, що, можливо, потрібно зараз зробити канікули і перерву. Але ми не знаємо, у який час потім не буде світла у тих дітей, у яких він є сьогодні. Тому канікули в нас будуть у той час, який запланований. Це кінець грудня, початок січня. На сьогодні ми плануємо, що це будуть двотижневі канікули. Якщо будуть зміни, ми про це повідомимо додатково.